Music Camp International в Україні має яскраву історію. Понад 14 років роботи заради гідності, надії та впевненості у власних силах дітей з різних куточків України. Від Величного театру опери та балету в Одесі до забутих Богом дітей з особливими потребами зі шкіл-інтернатів. Місія Music Camp International протягом цих років залишається незмінною. Розвиток дітей, навчання вчителів та зміцнення глобальної громади через дар музики. Особливо сьогодні Music Camp International присвячує свою діяльність в Україні побудові миру та примиренню у громадах. Надихаючи дітей з різним бекграундом, соціальним походженням і географічною приналежністю працювати разом заради створення прекрасного, того, чого вони не могли б досягти поодинці. Окрім того, Music Camp International навчає та сертифікує вчителів з музики. Через те, що організація вірить, що кожна дитина є талановитою та має внутрішнє відчуття музики, тому для неї важливо створити умови, під час яких діти зможуть самостійно відкрити власний талант та розвинути його. Тиждень, ну навіть за 4 дні можуть навчити дітей грати на інструментах, які вони навіть, можливо, і не бачили, і не знають. Я, наприклад, не знаю такого інструменту, як hand chimes, орф або золоті дзвіночки, але я вже вмію грати і на віолончелі, я вмію грати відомий твір Бетховена, це є, ну, дуже геніальний музикант. І це є фішка цього табору. Я дні вже граю на флейті, в мене, ну, навчився, граю вже ноти, приходжу додому, в мене є вдома флейта, тренуюсь перед батьками. Вони говорять, що їм подобається. Охорнене таким теплом, все, і дуже ніжністю, на нас ніхто не кричить. Всі от радіють, навіть якщо ми зробили помилку, нічого страшного, все ще впереду, і все буде гарне. Такий підхід потребує володіння різними методиками, тому Music Camp International проводить спеціальні тренінгові програми для вчителів з музики з України, під час яких навчається дивитись на дітей з різних сторін та використовувати різні педагогічні методики. В минулому також була студентка музичного табору, десь 12 років, я приймала участь регулярно. Через декілька років, коли вже, ну, просто по віку не підходила, я отримала дзвінок, на диво, я не знала навіть, звідки взяли мій номер, Констанція про мене згадала, я дуже їй вдячна за це, тому що згоджуюсь на всі її пропозиції. Що стосується дзвіночків, як на мене, це один з найкрасивіших інструментів, і в Україні взагалі лише два комплекти цих дзвіночків, тому насправді це унікально. Це дуже слухняні діти, дуже привітні діти, відкривають ротики і чекають, коли ми їм кинемо якесь зернятко, і тут же на люту вони його схоплюють, і воно йде на користь. Для того, щоб створити ансамбль, до того йдуть роками. Завдяки тому, що тут створюється особлива атмосфера, діти займаються виключно музикою, сконцентровані на цілий тиждень музики. Через те получаються ось такі успіхи, яким не перестаєш дивуватися, скільки б ти років не працював. Music Camp International покликаний зміцнювати громади. Організація співпрацює з локальними партнерами, фондами громад, громадськими діячами, різними державними органами влади. Будує міцні мости співпраці між всіма секторами суспільства заради благополуччя дітей. У червні 2014 року Music Camp International здійснив проект у Києві спеціально для дітей-переселенців зі Сходу з метою їх інтеграції у місцеву громаду. У жовтні реалізував інший проект «Діти Сходу та Заходу разом», під час якого діти із Західної України знайшли друзів зі Східної. У січні 2015 року Music Camp International об'єднав у Вознесенську Миколаївської області дітей-сиріт зі школи-інтернату та дітей зі звичайних родин. А у березні 2015 року спільно з благодійним фондом «Подільська громада» Music Camp International подарував музику вінницьким дітям. Фонд «Подільська громада» долучився з двох причин. Перша причина – тому, що я мав можливість побувати на подібному заході в іншому місці.
і побачив, що це дійсно надзвичайно цікаве дійство, гарне дійство, яке дає можливість розкритися будь-якій дитині у своїй музичній творчості, пізнати радість великої сцени, пізнати радість командної роботи. І це є дуже важливо в сьогоднішній період і завжди будь-коли саме розвивати дітей, давати можливість самореалізації. Кожен раз для проведення музичного табору в Україну з Каліфорнії приїжджає засновниця та президент Music Camp International, відомий американський диригент та педагог Констанція Фортунато, яка працює з дітьми незалежно від їх бекграунду чи соціального статусу. I select songs that speak about peace, because when you sing that, it finds its way into our heart. I also think that music promotes peace because children have to learn to work together. The rehearsal, both in the instrument classes and in choir, it's really a laboratory for social relationships. So they sing about peace, they work together in peace, and our team works together. So it comes at them from all sides. Констанція хоче дати всім дітям почуття власної гідності та впевненості у своїх силах. Вона вірить, що тільки так ми можемо пізнати справжню велич. Ми живемо у світі, в якому повинні будувати мир та взаєморозуміння для наших дітей. Адже діти – це не лише лідери майбутнього. Вони ті, хто несе особливе послання вже сьогодні. Це послання любові, послання надії, послання миру. Музика змінює життя. Вплив, який вона здійснює на дітей – це подарунок життя. Вона може змінити їх зараз, і це змінить нашу долю завтра.